Фільм про військову медикиню Катерину Луцик знімався Суспільним в минулому році. Зі знімальною групою вона об'їздила місця бойових дій, де розпочинала свій шлях бойового медика. Каже, ідея знятися в документальному фільмі про себе спочатку її не захопила. Буду відвертою, я не була в захваті від цієї ідеї, тому що я не рахую себе якимось прикладом. Це мій особистий вибір. Це моє життя. Абсолютно я ні про що не шкодую. І якби мене запитали ще раз, чи я зробила би такий самий вибір, я абсолютно, напевно, не задумуючись, скажу, що зробила би. Найгарячіша точка, де Катерині довелося рятувати військових з поля бою – Авдіївська промзона. Там медикиня отримала поранення під час обстрілу їхнього автомобіля швидкої. Пізніше зі знімальною групою Катерина приїхала туди під час зйомок фільму. Пережити те все знову, відчути – це такі дивні емоції. Я просто пам'ятаю виражено, коли ми приїхали знімати в Авдіївку сюжет біля швидкої, на якій мене розстріляли, її потім з часом наші Збройні Сили України просунулися вперед, і їм вдалося її витягнути. І вона стояла в Авдіївці як меморіал, там були наші стяги, нашої бригади, український прапор. І це був такий певний символ незламності. Благодійний показ стрічки на широкому екрані про Катерину Луцик, мета якого – зібрати кошти на Starlink для 36-го окремого стрілецького батальйону, розпочинається сьогодні в кінотеатрі «Вудмол» в Хмельницькому. Олена Мельник прийшла сьогодні на показ. Каже, з Катериною Луцик вони познайомились під час волонтерства. Це неймовірна така дівчина, жінка, яка в свої, можна так сказати, юні роки, вона є, для мене особисто, вона є героїня. Тому що, так як вона теж медик, вона ще з періоду навчання, після навчання, після закінчення медичного коледжу, вона одразу потрапила на війну і її шлях був непростий. Фільм триває близько 50 хвилин. Покази в кінотеатрі відбуватимуться до 14 грудня. Квиток можна буде забронювати за 1 гривню. Решту коштів на підтримку військових глядачі можуть кинути у благодійну скриньку. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.